Також дуже цікаве рішення RSA на захист світу фінансів. У нас доповідач Сергій Приньов, CEO Сітон, і Роман Черненький, керівник дистриб'юції RSA Еліко Україна. Будь ласка. Доброго дня, доброго ранку, дня, шановні учасники конференції. По центру ми зараз сядемо, у мене ось головний спікер буде. Це вже наш черговий виступ на конференції банківській. Дякуємо за запрошення. Минулого разу ми розказували про рішення Akamai по захисту від DDoS-атак і так далі. Це минулого разу було. І так як ми є прямим партнером, то відповідно доповідав я. Сьогодні у нас буде доповідь про рішення RSA, і ми маємо, дуже раді, що маємо дистриб'ютора нашого партнера, який ці рішення поставляє в Україну, а ми далі вже інтегруємо, налаштовуємо, підтримуємо і так далі. Тому я сьогодні буду в ролі конференціє, доповідати буде Роман Чорненький, передаю йому слово, і в кінці буду радий також поділитися і нашими успіхами як компанії Сітон. Тому передаю слово Роману. Дякую. Колеги, дякую. Дякую, Сергій. Хочу подякувати компанії Сітон за те, що вона має час, натхнення і технічні, технологічні компетенції для того, щоб впроваджувати рішення, які ми завозимо в Україну для захисту світу фінансів. Я хочу додатково подякувати колегам, які були на сцені переді мною, тому що Національний банк, як регулятор, він розповідає, що потрібно робити нам з вами, або банкам, або ще чимось. А ми, як технічні партнери, ми даємо інструменти, якими можна автоматизувати або виписувати всі ті політики, які вимагає Національний банк для того, щоб ви відповідали всім вимогам. Сьогодні компанія RSA дуже давно на ринку, і вона відома своїми рішеннями в класі захисту облікових записів, в класі керування ризиками. І сьогодні ми будемо розповідати про систему керування обліковими записами від моменту, коли з'являється обліковий запис, тобто коли ваш адміністратор його створює, на всьому життєвому циклі роботи в компанії, і тоді, коли людина буде йти у відпустку або буде в нас покидати компанію. І, звісно, щоб це все було автоматизовано і безпечно, пропонується система від компанії RSA. Спочатку ми можемо казати, що це система мультифакторної аутентифікації. Але люба система любої аутентифікації, головне – це зрозуміти, яким чином ви можете ув'язати цю систему з вашими активами, якими ви керуєте в своїй роботі. Тому компанія RSA має один з найбільших списків, або більше конекторів вже з боксу до різних бізнес-додатків, як хмарних додатків, так і додатків наземних, які використовуються тільки у вашому банку. Якщо з боксу немає конектора, то є відкрите API, за допомогою якого можна доєднати системи до різних інсталяцій того, що є у вас. Наш досвід впровадження рішень в фінансовому секторі України показує, що дуже великий попит побудови саме системи мультифакторної аутентифікації до внутрішніх систем від компанії SAP. Досвід інших ринків показує, що дуже багато запитів є для інтеграції системи з хмарними додатками, які використовуються в публічних або в приватних хмарах. Коли ми кажемо, що в нас є користувач, і ми йому даємо мультифакторну аутентифікацію. Скажіть мені, будь ласка, якщо користувач отримав OTP-код в смс-і, це який фактор? Другий фактор. А якщо ви в нього питаєте OTP-код, який впав в смс і який прийшов по електронній пошті, це який фактор буде? До смс плюс електронна пошта. Третій фактор. Скажіть, будь ласка, скільки стоїть зламати, умовно кажучи, смс і отримати, витягнути код з смс-а? Загально. Нехай $1000.
Да? Там, ну, на чорних цих, як в Даркнеті кажуть, що ми можемо вам за $1000 дати доступ або заробити дорогу сімку, і ви будете отримувати OTP-шні коди. Скільки стоїть зламати пошту і отримати з пошти OTP-шний код? Ну, більше, менше. Так само десь $1000. Тому колеги з RSA кажуть, що коли ви отримуєте другий фактор в OTP і просите другий фактор отримати від пошти, то це взагалі не є як третій фактор. Це десь 2,2, може 2,5. Да? Тому, коли ми отримуємо OTP-шний код на SMS, що ми маємо, що є підтвердженням користувача. Да? Для системи це підтвердження, що дана людина має доступ до даної сім-карти. Якщо ми кажемо поштову, то що дана людина має доступ до поштової скриньки. Тому третім фактором, який ми пропонуємо, це буде вже біометрія. Так, це може бути або відбиток пальця, або ще якісь системи, в залежності від того, що використовуються. В нас є софтові токени, які йдуть додатком до смартфона або до комп'ютера, да, там Windows, MacOS. Є апаратні токени, які можуть нести в собі лише OTP-шний код, і вони будуть автономні від світла, від джерела живлення, від нічого. Да? Тобто це SID 700, як він виглядає, і він дає тільки код. В нас є токени, які сертифіковані FIDO і несуть в собі можливість зберігати сертифікати. У нас є токени, які мають і OTP, і зберігання сертифікатів. Тобто рішення дуже багато, якщо вам потрібно побудувати двофакторну аутентифікацію, і якщо вам потрібно побудувати трьохфакторну аутентифікацію. Також ми даємо можливість використовувати QR-коди, голосові OTP-паролі. Але це все у нас буде, там, умовно, трьохфакторна аутентифікація. А якщо нам треба більше, що у нас буде четвертим фактором? Як ви вважаєте? Що може бути четвертим фактором в системі загальній? Це може бути геолокація. Геолокація користувача, де він знаходиться. Вам зараз буде казати, що геолокація, ну таке, може бути фактором, може не бути фактором. Але коли ми спілкувалися з одним великим банком, і в них була задача, що вони мають декілька одночасних доступів користувача в систему керування своїм інтернет-банкінгом. Тобто хтось може заходити з телефону, з смартфону і з комп'ютеру. Да? І вони заходять там за різницею в 5 хвилин або в 15 хвилин, і хтось заходить з Києва, хтось заходить з Варшави. Да? І як можна зрозуміти, що з цих заходів є легальним, а що є нелегальним. Да? Тобто, ну, питання стає до цього. І саме для цього питання в нас є функціонал, це вже зашито все в платформу, який дозволяє налаштовувати четвертий фактор у вигляді геолокації. І налаштовувати, ми пускаємо двох одночасно, а трьох пускаємо чи не пускаємо. А який термін між ними? А яка дистанція там умовно в кілометрах повинна бути? Я розумію, що це все умовно, але такий функціонал є, і їм потрібно користуватись. А що буде п'ятим фактором? П'ятим фактором це цікаво, це поведінка користувача. Як він себе веде? Якщо ми йому дамо капчу, да, то яким чином, як він буде цю капчу заповнювати? Чому? Тому що, як в докладі попереді мною були штучний інтелект, да, або якісь боти, які можуть заповнювати капчу, розгадувати. І система розуміє, що в даному випадку це бот заповнив, да, а в даному випадку це людина. І якщо ця людина пройшла 100 заповнювань капчу, система вже розуміє, так, вона використовує штучний інтелект, але вона використовує для того, щоб зрозуміти, а дійсно ось ця мишка двигається так, як робить це людина, і саме та людина. Ось. І цей функціонал зараз, ну, спеціалісти рахують як п'ятий фактор нотифікації, і він також доступний в системі.
платформі на базі того, якщо ви будете будувати. Будете ви цим використовуватись чи не будете використовуватись? Прийде Національний банк і скаже, а давайте ще щось, там, обов'язково мати геолокацію. Будь ласка, у вас вже геолокація є. Ну, це таке фундамент, на якому будується наші безпека, яку ми пропонуємо. Так? Інтелектуальна ідентифікація – це те, що я розповів, як воно виглядає. Далі, якщо ви маєте якісь обмеження людей або обмежених людей, або у вас є багато лінійних спеціалістів, які, на жаль, не мають високої кваліфікації, ми з вами будуємо систему Single Sign-On портал, і в рамках цього порталу, доступ до цього порталу ми можемо зробити через двохфакторну чи трифакторну аутентифікацію, а спеціалісти, адміністратори на базі цього порталу можуть надати майже будь-який додаток, який є в організації, і тоді доступ до цього додатку буде авторизовано через мультифакторну аутентифікацію. І звісно, що якщо цей користувач, який буде мати доступ, або його не отримує, або якщо він отримує, але його поведінка буде незрозуміла або нетипова, він буде автоматично заблокований завдяки цими політиками. Як виглядають комплайнси? Бачимо, що дуже багато налаштувань, і ці налаштування нам йдуть з європейського і американського ринку. Тому колеги розповідали про директиву DORA, яка вже ось там буде в нас, да? І ми вже маємо інструменти, як бути готовими до впровадження даної директиви. Що цікаво, що я ще не сказав, які кейси в нас є, що коли банк має багато користувачів, всі користувачі мають там, мультифакторну аутентифікацію, але підрозділи банку розкидані по країні, розкидані за країною знаходяться, і тоді до нас приходять і кажуть, а можливо ми з вами вибудуємо систему аутентифікації додаткової для наших адміністраторів, і щоб ця система була локально знаходилась у нас, і ми її контролювали. Тобто, якщо у нас є касир, він має один доступ до системи, один інструмент. Якщо це адміністратор, він має інший інструмент доступу до системи. І ми можемо це вибудовувати локально, використовуючи наземну інсталяцію в даному банку з можливістю синхронізації даних з декілька дата-центрів, до 15, те, що входить в базову ліцензію. І це може бути також важливим і одним із тих кейсів, які ви можете задуматись для того, щоб впроваджувати в себе. Дякую. І далі повертаю слово Сергію. Дякую, Роман. Як обіцяв, сьогодні основний спікер Роман, але тим не менше хотів би попросити слайдик повернути, тому що там буде така анімація, які ми класні, треба розказати. Колеги, поверніть, будь ласка, останній слайд. Так, поки колеги будуть повертати, скажу, що за свої 20 років кар'єри працював в різних компаніях, в тому числі міжнародних, і якраз RSA – це було рішення стандартне в компанії Dell, і, відповідно, простота, швидкість, надійність, те, що як юзер можу сказати, що це рішення, яке ми пропонуємо для наших клієнтів з різних індустрій, персонально, коли користувався, можу підтвердити, що це надзвичайно зручно. Надзвичайно зручно і надзвичайно безпечно. Це дуже важливо. Як і в будь-якій сфері, автомобілі чи дорога техніка, вона є, але дуже важливо, хто ж її обслуговує, налаштовує і так далі. Тому що, щоб це просто не була коробочка, чи це був просто токен, чи софт, який у вас на мобільному. Дуже скромно і коротко, всього-навсього 5 пунктів. Компанія Citon є золотим партнером компанії RSA, відповідаючи всім вимогам поза об'єму продажів, по кваліфікації і так далі. У нас власних 6 сертифікованих інженерів саме по рішенню RSA. У нас є реалізований проєкт в банківському секторі. Чому він один написано? Тому що в одному рейтингу на 5-му місці, на 6-му, на 9-му. Я скромно написав на топ-10, але насправді це банк один з найбільших в Україні. Це свіжий проєкт цього року. Так само у нас є проєкт, який ми щойно реалізували для державного сектору. Це компанія, в якій працює
тисячі людей, але саме комп'ютеризованих більше 2000 людей. І дуже важливо це те, що у нас є власний демостенд, який, знову ж таки, завдяки нашому партнеру, компанії Елко, ми маємо доступ до нього, ми можемо його для вас показувати, налаштовувати, проводити пілоти, proof of concept і, відповідно, демонстрацію. Тому закликаю всіх в кулуарах познайомитись, обмінятися контактами і будемо раді вам допомогти і підвищити безпеку фінансового сектору. Дуже дякую всім за увагу. Дякую, Сергій. Дякую, Роман. Дякую. Так, проходимо до нашого